На передовій 8 обстрілів. Майже усі в Донецькій області. Двічі бойовики били із важкої зброї, доходило навіть до 120-го калібру. Українським військовим довелося відповідати. Докладніше про ситуацію Геннадій Вівденко. Він сьогодні працював на позиціях біля Мар'їнки. Тактика хаотична з боку бойовиків в районі нашої оборони Красногорівка-Мар'їнка. Поодинокі простріли. Чекають на відповідь. Ми постійно не ведемося, тому що так більше як провокація в нашу сторону. Тобто висекти, де наші позиції, де наші вогневі точки. Участок такий найопасний, тому що розстояння до бойовиків дуже маленьке. Доходить до 300, приблизно 400 метрів. Нещодавно тут був гарячий бій з окупантами. За даними радіоперехвату, троє вбитих найманців, до 10 поранених. Ну, відбувається все моментально. Тобто, ну, ми готові в будь-який момент прийняти на себе бой. В будь-який момент ми готові відпрацювати. Тобто, люди всі настроєні нормально. На цій ділянці фронту противник зазнав суттєвих втрат і повністю відмовився від атак. З того боку навіть ворог виставив міни розтяжки. Олександр, який брав участь у цьому бою, раніше служив у тилу на Західній Україні. Не так давно сам напросився на фронт захищати наші рубежі на сході держави. Сам напросився на першу позицію, щоб попробувати, як щодо чого, як побачити, як кожен військовослужбовець реагує на кожну, кожну ситуацію, яка проходить біля нього, як він реагує на дії, які проходять рядом, як бачите, як противник застосовує проти нас свої сили, як ми можемо дати відсіч противнику. На сусідній позиції вже більш досвідчений боєць. Едуард показує, що допомагає йому вже п'ятий рік на фронті. Він називає це каверами – оберіги, які відводять ворожі кулі. І під Іловайськом тоді, і під Авдіївкою зараз. Чіпляв мій товариш, друг на форт. Тоді з-під Іловайська, з 19 касок, які були передані в взвод, вийшли тільки 6. І от цей бубончик, цей кавер і ця каска – це з-під Іловайська. Найбільш цінне для бійця – те, що зробила для нього родина. Тут оберегів у мене ще трошки. Це от дружини, це дівчинка. Інвалід-колясочниця зробила. Це від хресниці, це від друга. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.